Спостерігати за мером та депутатами міськради громадська організація «Опора» розпочала ще під час виборів. А з лютого по березень цього року проводила опитування на предмет ефективності і прозорості діяльності міської влади. Загалом було опитано 32 експерти з 4 груп суспільства. Це бізнес, це освітяни або представники вищої школи, це представники громадських організацій і журналісти. 14% опитаних констатували брак інформації, тому з багатьох питань просто не змогли визначитися. Щодо прорахунків мера, то в багатьох пунктах думки експертів збіглися. У сфері тарифоутворення та технічного обслуговування баз даних у ЖКГ, житлово-комунальному господарстві, прорахунки в методах формування нових тарифів на квартплату, технічні збої у бази даних абонентів ТЕЦ. Не догодив учасникам опитування мер із затвердженням тарифів на проїзд у громадському транспорті. 48% вказують, що не бачать діяльності щодо розвитку малого бізнесу. До політичних прорахунків Сергія Одаровича експерти відносять об'єднання очолюваної ним фракції партії вільних демократів з партією регіонів. Внаслідок цього меру довелося поступитися практично всіма ключовими позиціями у міськвиконкомі, у тому числі посадою першого заступника і секретаря міської ради. Натомість половина опитаних дала позитивну оцінку діяльності міського голови у соціально-економічній і гуманітарній сферах. Максимальну оцінку 96% отримала діяльність щодо підтримки та розвитку парків. Загалом більшість експертів вважає, що міська влада представлена здебільшого професіоналами. На основі власного дослідження, говорить Микола Макуха, міська громадська організація «Опора» розробила рекомендації міському голові. В них тезисно викладені поради, як покращити ефективність його роботи. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Віка, новини.